Привіт цьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Перш ніж я розповім про наступного виконавця і що нас зв'язує, скажу, що цей запис я роблю прямо з руки. Вирішив заекспериментувати, не користуватися трено. Отож, Ярослав Люльчик, один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє розказувати гуморески. Познайомилися ми з Ярославом ще в далекому 1992 році у Тлумачі на першій гуморині, яка називалася «На Андрея». Ось тоді я вперше і посміявся з його гуморесок. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Інші гуморески, які ми будемо включати на YouTube, вони будуть під кліком гуморески Мирослава, студії Бойчука. Отож, смійтеся на здоров'я! Дорогі друзі, щирі привіт вам із Перелінська, Рожнятівського району. Я не займу багато часу, щоб розповісти вам свою гумореску, викласти зміст цієї гуморески, цікавий епізод. Не хочеться часу вам багато забрати, а цікавий епізод хотіть розказати. Бо прекрасний той наш світ деколи буває, а не хоча чоловік кропіт попадає. Я до суду раз зайшов, чого і сам не знаю, давно було признаю, вже й не пам'ятаю. Зайшов чогось і застав у куті діда Гриця. У другому стояв Іван, і гарна молодиця. Ну, Іван тобі молодий, здоровий хлопчина, молодиця, що казати, така, як калиба. Чому справа, я не знаю, став спокій чекаю. Бачите, справу двоє давно людину маю. Почалося. Засів суд, і суддя питає молодицю, чому річ? Кого позиваєш? Все по-правді мусиш тут, жіночко, сказати. За неправду можеш суд гостро покарати. Знаю я про це, каже молодиця. Западала я на суду цього діда Гриця. Ну таке мені наробив, кажу, правду суди, хай по смерті йому там спокою не буде. Щоб душа його по віку смолі кипіла, до якого він мене допровадив діла. Ну молодиця, звісно, всім чесно удовиця, та зробила страшний стид через діда Гриця. На все село, ой, чоловік старий чорт провірно, що в мене є ти, маленька дитина. Суддя з дива роздалив, здивиться на Гриця, не вже йому 70, пахне молодиця. Дід давненько вже глухий, не чує нічого, не розібрав і досі він словечка одного. Коли було все як, взяв суддя та кати, справа важна, мусиш тут чесно розказати. Було воно ось так. У свято ж тут дину зайшов свідок оцей Іван до мене в гостину. Та я гостила пім, та й сим. Іван підхмелився і лукаво мені тут в очі подивився. А Іван собі молодиця з вас кожної знає. А у молодого, звісна річ, кров гаряча грає. Обняв мене і почав личко цілувати. Так мені кров розіграв, що стидно казав. Та я знала, прошу вас, що небезпечно. Та й вела себе тому дуже-дуже гречно. Слава Богу, я ще сил достатньо мала. І рукою цілий час лихо відпихала. І була може на гріх, лихо й не пустила. Якби не оцей клятий дід, оця нечиста сила. Паля Маремін у нас давненько працює, той грухман, хоч у мене нічого не чує. І саме в той момент, коли Іван грався, на дзвінницю чорт поліз до дзвона допався. На вечірню задзвонив, щоб йому могила. А я зачула грішна дзвін та й руку ухопила. Та поки я на собі святий хрест поклала, Іван з того скористав, моя честь пропала. Тепер прошу розсудіть так по правді суди. Чи не такий старий чорт винуватий? Якби він не задзвонив, то не було б цього. Вся проблема за мій слід спадає на нього. Домагаюсь, що платив на дитину суди. Раз чортяка провинився, прощання не буде.